У Києві серед білого дня на Дарницькому шосе сталося доволі серйозне зіткнення. В аварію потрапив легковик «Лексус» та мікроавтобус «Фольксваген». В результаті потужного удару обидва водії зазнали травм. Їх забрали до лікарні. На місці ж події залишився пасажир «Лексуса». Він каже, що правила порушив водій мікроавтобуса, хоча поліцейські, які приїхали оформлювати ДТП, дещо іншої думки. Детальніше про подробиці аварії дивіться у сюжеті. ДТП у Києві. На перехресті вулиць Тепловозної та Дарницького шосе легковий автомобіль зіткнувся із мікроавтобусом. Кожен водій переконує, він нічого не порушував. Близько 16:30 ми отримали повідомлення про чергове ДТП на Дарницькому шосе. На місці події опинилися майже разом із швидкою допомогою та поліцією. Край дороги одразу побачили дві понівечені автівки – «Лексус» та «Мерседес-Бенз Спринтер». Із пошкоджень навіть непрофесіоналу зрозуміло – удар був потужний. Навколо десятки уламків скла та пластику. У мікроавтобуса добряче зім'яло перед, особливо з боку водія. Легковик постраждав більше. Лівий бік від кермувальника був практично втиснутий до салону. За таких умов люди могли отримати значні травми. Свідки кажуть, обох водіїв медики швидкої допомоги забрали до лікарні. Сильний удар був, що? Ну, звісно. Ми думали, що нас там накриє. Скорість приїхали три, позабирали водіїв, і того водія, і цього забрали. У чоловіків підозра на струс мозку, численні забиття та синці. До того ж, у кермувальника «Мерседеса» медики діагностували травму грудної клітки. У «Лексусі» ж, крім водія, був ще й пасажир. Чоловік відбувся лише забиттям. За його словами, аварію спричинив кермувальник «Мерседеса». Ви мали виїжджати чи пропустити? Ну, запрещаючого знака нету. Ми вийшли на розворот, були вже на своїй полосі. Ну, от, мікроавтобус почав їхати на нашу сторону, замість того, щоб... На свою. Ну, хотілося б для столкновення, ну, як обично виходить. Ми не общались нічим. Та як не бачив, все прекрасно він бачив. Хотів проскочити, так? Ну, він уходив, думав, що по цій стороні збіжить столкновення. Зачем він на цю сторону взагалі полез, непонятно. А от патрульні, які приїхали на місце аварії, попередню вину покладають саме на водія «Лексуса». І це попередньо виїжджав, водій «Лексу» виїжджав на Тепловозну, на центральну вулицю, не пропустив автомобіль «Мерседес Спринтер» і... Відбулося зіткнення. Ми спробували розібратися у ситуації і змоделювати ДТП. Зі слів свідків, все сталося так. «Лексус» виїхав із вулиці Тепловозної на Дарницьке шосе. Почав розвертатися, аби виїхати на міст. І тут у нього на швидкості врізався «Мерседес», який рухався прямо по шосе. Люди скажуться, подібні аварії тут не рідкість. Тут часто це відбувається, так? Тут через день. Це підтверджують і самі поліцейські. А тут часто трапляються такі ДТП, кажуть? Часто. А все тому, що на цій ділянці шляху немає жодних дорожніх знаків, світлофорів чи хоча б елементарного і найважливішого – дорожньої розмітки. Очевидці показують, тут, згідно правил дорожнього руху, мала б бути подвійна суцільна лінія, перетинати яку водій «Лексуса» не мав права. Ми запитали поліцейських, як у такій ситуації мають діяти кермувальники. Чи є тут все-таки знак, який дозволяє розворот на міст? Немає тут. Тут викликана слідчо-оперативна група, в подальшому вона буде розбиратись далі. Тобто ми просто констатуємо факт. Ну, не дозволений, правильно розуміється? Звучить твердо та однозначно, проте інший поліцейський буквально за кілька хвилин дає нам зовсім протилежну відповідь. Автомобілі Нісан також хоче зробити такий поворот. Тут дозволено виїхати. Як бачите, навіть самі правоохоронці точно не можуть сказати, які правила тут діють. Водії ж раді з того, що нічим не обмежені, керуються старим принципом. Що не заборонено, те дозволено. І їздять, як заманеться. Тут же потік автомобілів кожного ранку, кожного вечора. Це ж час пік. Не переходу, не світофора. Це ж, ну, тут це ще добре, що за ці два роки чи три роки і ще тут не було, щоб переїхали людину. Летального випадку не те саме. Страшно, кооператива виходять і просто тако вже мають йти. Просто так ми маємо йти через дорогу. Люди, яким часто доводиться переходити у цьому місці дорогу, кажуть, зверталися у київську мерію із скаргами та листами. Однак там відповіли, дорогу, хоча й збудували ще кілька років тому, досі так і не здали в експлуатацію, тому інші служби там і не проводять відповідні роботи.
Дивіться, освітлення нема, пішохідних переходів нема, тротуара нема, ну їх же треба доробити. Відписались, говорить, що дорога не здана, через то, говорить, в майбутньому буде здана дорога і буде організація руху забезпечена. Доки ж люди скаржилися, а поліцейські складали протокол, ще не один автомобіль повторив невдалий маршрут «Лексуса». Більше про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.